Шановні шановні присутні, перед початком сесійного засідання хочу повідомити очі. Значить, є програма совісвящення губернатора нашої Сморщини. На жаль, дзвонилися, що сьогодні визвали Київ, приїхати він не може, але є приємна, ну, почему звали і що хотіли. Хотіли гімнастику. Я могу на сессии это сказать, да, что администрация обещала, что сажу приемно. Я тут. Да, так что вы то, что готовили, то мне отдадите, чтобы я тоже туда. А я буду разговаривать, давай. И сегодня мы проводим пленарное заседание первое, закрываем. Засідання, але оголошуємо перерву, але сесію не закриваємо. А 28-го, 29-го, друге пленарне засідання. І далі ми закриваємо сесію. Значить, на 12-му, так? 29-го, 12-му. Пленарне засідання. Ми що будемо робити? Ну, предварительно, що пленарне на 12-му. Шановні депутати, сьогодні у нас 13-те засідання, сесійне засідання. 26 народних 26 депутатів Сморської міської ради. Сьогодні на засіданні зареєструвалося 24, тобто більшості загального складу, тому сесія правомочна приймати рішення. Відсутні. Логвиненко Лідія Григорівна. Терещенко Андрій Миколаївич. На сесії присутні заступники міського голови, виступаючи з питань порядку денного, старостей, старостинських округів. Представники засобів масової інформації. Оголошую засідання 13-ї сесії. Thank you.
Пропоную для складу вручення комісії обрати Фінченко Наталію Юріївну та Гадзюка Володимира Григоровича. Чи є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнялася шановна комісія. Прошу приступити до обрати. Сьогодні на розгляд сесії виноситься 24 питання, плюс блок земельні питання. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного? Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Втримався? Дякую. В зв'язку з тим, що пропозицій до порядку денного прийняти за основу не надійшло, порядок денний вважається прийнятий в цілому. Відповідно до статті 38 регламенту нашої роботи, необхідно затвердити сьогоднішній порядок роботи. Доповідь до 15 хвилин, співдоповідь до 7 хвилин, пропозиції, зауваження до 3 хвилин. Чи є інші пропозиції? Ставлю на голосування сьогоднішній регламент. Хто за? Проти? Прийнялся. Дякую. Таким чином, сьогодні на перше пленарне засідання 13-ї сесії винесено 24 питання, плюс блок земельних питань. Питання розглянути та погоджені профільними комісіями. Проекти рішень з додатками, поясненими записками, було розміщено офіційно на сайті міської ради та розіслані депутатам на електронний пошті, зараз розданий в друкованому виді. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – про затвердження плану роботи Сьомської міської ради. Питання погоджено до затвердження гуманітарною комісією, доповідає Павло Віталій Володимирович. Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується до затвердження план роботи Сновської міської ради на 2022 рік, який складається з 4 розділів. Перший розділ – це соціально-економічний розвиток. Ми з вами виконуємо заходи стратегії розвитку Сновської міської територіальної громади на 2021-2027 роки, а також програми соціально-економічного розвитку громади. Другий розділ – це сесійна діяльність, зазначені основні питання, які вноситься на засідання сесії міської ради. Третій розділ – робота постійних комісій міської ради, в якому прописана робота комісій. І четвертий розділ – це організаційні заходи. Якщо є питання, будь ласка. Шановні, є питання? Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження орієнтовного плану роботи виконавчого комітету Сновської міської ради на 22 рік. Також погоджено рекомендовано до затвердження гуманітарної комісії. Прошу, Михайло Володимирович. Шановні депутати, вашій увазі до затвердження пропонується орієнтовний план роботи виконавчого комітету. Керуючи справами секретар виконкому Руслан Вікторович Кравець помісячно розбив питання, які виносяться на засідання виконкому. Зачитувати є необхідність? Якщо є питання, будь ласка. Є питання. Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнялся. Дякую. Наступне питання про затвердження комплексної програми розвитку та підтримки первинної медичної допомоги. Погоджено рекомендовано до затвердження бюджетною та гуманітарною комісією. Доповідає генеральний директор Карпан Олена Іванівна Тошко. Шановні депутати, президія, вашій увазі предоставляється комплексна програма розвитку і підтримки первинної медичної ланки. З цією програмою ми вже працюємо з 18-го року, але в 21-му році закінчується термін дії, і ми розробили програму на 22-26 роки. Програма розроблена з метою реалізації державної політики у сфері охорони здоров'я –
щодо задоволення потреб населення Сновської територіальної громади у первинній медичній допомозі. Ця комплексна програма реалізації передбачає 8 основних напрямків. А саме, це поліпшення матеріально-технічної бази, протидія захворюванню на туберкульоз, імунопрофілактика, онкологія, лікування пільгових категорій населення, реабілітація та соціальна адаптація учасників АТО, придбання медичного обладнання та інструментарію і розвиток та підтримка сільської медицини. Також ми ще включили, що нове, це підтримка роботи сімейних лікарів, терапевтів і педіатрів та медичного персоналу, працюючих в умовах складної епідеміологічної ситуації, в тому числі захворюваності на коронавірусну хворобу. Фінансування йде з бюджету Сновської територіальної громади і із інших джерел. От. Всього на 5 років загальна сума становить 36 989 тисяч. Вона розбита на 5 років. Ну, якщо так, то на 22-й рік заплановано 6 544 тисячі, на 23-й рік 6 982 тисячі, на 24-й рік 7 261 тисячі, на 25-й 7 834 тисячі, на 26-й 8 366 тисяч. Ну, в принципі, все, мабуть. Якщо є питання якісь, будь ласка. Шановні, які є питання щодо зазначеної програми? Чи програма приймається на 5 років? А якщо через год у нас інфляція буде, там будуть зовсім другі цифри, програма ну, ми ж можемо змінювати там. Все одно основні ж пункти прописані. Будуть вони використовуватись чи не будуть, гроші є. Давайте на 10 мільйонів добре. Ну, ніхто ж не заперечував. Через год ситуація фінансова може зовсім бути друга цифра. Ми будемо доповнити, зміняти. Там ну, зміни, там же ж то... коригуватися можуть. Обсяги їх фінансових ресурсів можуть коригуватися, так що тут нічого такого нема. Ну, на 3 роки воно якось дуже швидко. Ну, і приймати. Ну, шановні, ми приймаємо програму абсолютно правильно, що вона коригується в залежності від наших надходжень, до фінансових ресурсів. Ситуації, яка там з ковіда, чи ще є з ковіда. Тобто, ну, вважаю, що вона вирішена. Ще є питання? Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Дякую. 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 Наступна програма – це програма з благоустрою Сновської міської ради на 22 рік. Ця програма розглянута, погоджена і рекомендована до затвердження бюджетної та комунальної комісії. Розглядалася двома другими іншими комісіями. Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Чи є пропозиція щодо змін програми? Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми організації та проведення громадських робіт. Також погоджено, рекомендовано до затвердження двома профільними комісіями, бюджетної та гуманітарної комісії, розглянута двома іншими комісіями. Чи є зауваження, пропозиції щодо зазначеної програми? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Немає. Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Хто за? Проти? Приймався. Дякую. Прийнято. Наступна програма про затвердження програми поховання померлих безрідних та невідомих громадян Сновської територіальної громади на 2022-26 року. Рекомендовано до затвердження бюджетної та гуманітарної комісії. Сергій Володимирович, два слова, прошу. Доброго дня, шановні депутати, присутні. Значить, програма у нас приймається вперше. Значить, до цього ми справлялися своїми силами, але не так просто. Значить, програма прийнята на 6 років в цьому році. В цьому році значить, виділяється на програму, на 22-й рік виділяється на програму 30 тисяч.
Програма складена відповідно до статті 16 закону України про поховання та похоронну справу, поховання померлих одиноких громадян без певного місця проживання, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених непізнаних трупів, і здійсняється вона за рахунок міської ради. На 22-й рік 30 тисяч, на 23-й 35, на 24-й 40, на 25-й 45 і на 26-й 50 тисяч. В цьому році у нас було 5 таких осіб. Хоронили різними способами, але це досить сложно. В всіх громадах є подібні програми. І тому, якщо потрібно якесь пояснення, будь ласка, якщо згодні, будь ласка, прийміть цю програму. Шановні, ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? Підтримався? Дякую. Дякую, Сергій Володимирович. Наступне. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення організаційної та оборонної роботи на 22-23 роки. Також розглянута, рекомендована для затвердження профільної комісії бюджетної та гуманітарної, розглядувалася двома іншими комісіями. Чи є зауваження, пропозиції щодо зазначеної програми? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Немає. Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймався. Дякую. Рішення прийнято. Наступна програма затвердження фінансових пільг на оплату послуг за пільговий проїзд залізничним транспортом окремих категорій громадян на 2002 рік. Також програма працювала в минулому році, розглянута двома профільними комісіями, рекомендована для затвердження гуманітарної та бюджетної комісії, розглядалася двома іншими комісіями. Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Чи є зауваження, пропозиції щодо зазначеної програми? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймався? Дякую. Прийнято. Наступне проєкт рішення про внесення змін для структури та загальної чисельності Сновської міської ради. Погоджено, рекомендовано до затвердження гуманітарної комісії Наталія Володимирівна. Шановні депутати, для прийняття трьох наступних програм нашого порядку денного, які мають соціальне спрямування, і в цих трьох програмах відповідальність покладається саме на цей новоутворений сектор, про який я зараз буду говорити, то пропонуємо внести зміни до структури та загальної чисельності Сновської міської ради, а саме утворити сектор соціального захисту населення, визначивши його розділом 18 в складі двох штатних одиниць, а саме завідувач – одна штатна одиниця, соціальний інспектор – одна штатна одиниця. І вивести сектор соціальної політики розділ 15, центр надання адміністративних послуг, посаду соціального інспектора, одна штатна одиниця. Шановні, ці одиниці зі штату міської ради, тобто ми додатково ще дві одиниці, а це наші співробітники, які йдуть в суд. Є питання щодо значного проєкту? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймався. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду на професійної основи. Також розглянуто, рекомендовано до затвердження двома профільними комісіями бюджетної та гуманітарної. Розглядалася двома іншими комісіями. Вона щорічна, ми приймаємо її. Працювала вона і в 21-му році. Чи є зауваження, пропозиції щодо зазначеної програми? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Ні.
Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Принос? Дякую. Програма прийнята. Наступна програма – це програма підтримки сімей загиблих військовослужбовців в ході воєнних дій в Афганістані та зоні проведення АТО на 2002 рік. Також розглянуто рекомендовано до затвердження двома профільними комісіями бюджетних та гуманітарних, розглядалося двома іншими комісіями. Чи є зауваження щодо зазначеної програми? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймався. Дякую. Програма прийнята. Наступна програма про затвердження програми надання матеріальної допомоги хворим з критичною нервовою недостатністю, які отримують програмну геометріналіз лікування Чернігівської області на 2022 рік. Також розглянута, погоджена, рекомендована до затвердження двома профільними комісіями, тобто бюджетної та гуманітарної, розглядалася двома іншими комісіями. Чи є зауваження щодо зазначеної програми? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Ставлю на голосування прийняття зазначеної програми. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймуся. Дякую. Програма прийнята. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 06.07.2021 року за номером 5-8-8-3 про визначення проєктів переможців громадського бюджету 2021 року. Погоджено, рекомендовано до затвердження бюджетної комісії ГУКУ Ганна Мар'яна, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій. Прошу. З місця. У нас було на громадському бюджеті визнано переможцями 5 проєктів, всі вони реалізовані, заходи, які були заплановані в проєктах, виконані. Створилася економія 29 310 гривень, яка повертається в бюджет на загальні потреби міської громади. Прошу затвердити зміни. Шановні, є питання? Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Сумської міської ради від 24.12.2021 року за номером 26-2-8 про бюджет Сумської територіальної громади на 2021 рік. Погоджена, розглянута до, і погоджена до прийняття бюджетною комісією. Доповідає начальник фінансової відділу Савченко Ліна Георгіївна. Прошу. Шановні депутати, шановні присутні, за час, що минув від сесії 26 листопада, відбулись наступні зміни у бюджеті Сумської міської територіальної громади. Відповідно до спільного розпорядження голів обласної державної адміністрації та обласної ради від 16 грудня 2021 року номер 80 про розподіл додаткової дотації, збільшується дохідна частина загального фонду бюджету міської територіальної громади за рахунок отримання дотацій з місцевого бюджету на проведення розрахунків протягом опалювального періоду за комунальні послуги та енергоносії, які споживаються установами, організаціями, підприємствами, що утримуються за рахунок відповідних місцевих бюджетів, за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету в сумі 1 590 000 гривень. Ці кошти пропонується розподілити на оплату енергоносіїв, а саме теплопостачання та природного газу, у кого вийшло за листопад, у кого за грудень. В загальній сумі такі. Управління освіти, сім'ї, молоді та спорту – 477 630 гривень, відділ культури і туризму – 310 280 гривень, апарат міської ради – 53 390 гривень,
Сноска центральная районная лікарня 669 640 гривен. Сновський центр первинної медичної допомоги 49 140 гривен. Комунальна установа територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг 29 920 гривен. Також відповідно розпорядження Кабінету міністрів України від 13 грудня 2021 року номер 1640 бюджету міської територіальної громади зменшено надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості на суму 37 399 гривень. Ці кошти зменшуються по головному розпоряднику міській раді на закупівлю послуг із підключення закладів соціальної інфраструктури до широкосмугового доступу до інтернету. Хочу повідомити, що на цей рік заплановано більше 1 900 000 гривень. На цей час використано 640 тисяч гривень. Залишок коштів залишається до використання в наступному році. Також пропонується здійснити перерозподіл та спрямувати вивільнені асигнування на заробітну плату працівникам бюджетних установ від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету, яке було розподілено відповідно до рішення сесії від 12 серпня 2021 року, та по яким станом на сьогодні, на 23 грудня, виникла економія у сумі 187 881 гривна 25 копійок, в тому числі це зекономлено по відділу культури і туризму на проведення поточного ремонту 19 263 гривни 98 копійок, управління освіти, сім'ї, молоді та спорту по співфінансуванню за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади заходів, що реалізуються за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» по загальному фонду 33 копійки, по спеціальному фонду 671 гривня. По міській раді забезпечення співфінансування проєктів програми «Добре» по загальному фонду 57 788 гривень 52 копійки, по спеціальному фонду 20 тисяч гривень. Також по міській раді по спеціальному фонду зекономлені кошти по придбання комп'ютерної техніки 32 тисячі гривень, по оплаті робіт по виготовленню містобудівної документації 58 157 гривень 42 копійки. Виникла економія коштів загального фонду бюджету по програмі «Безпечне місто та профілактика правопорушень» на 2021 рік внаслідок повернення невикористаних коштів на рахунок загального фонду бюджету в сумі 1 гривна. Це провели тендер і залишилась у них 1 гривна в поліції Чернігівської області. Вони зменшують свій кошторис, також ми повинні зменшити і свій план. Ці кошти розподілялись як за рахунок залишку коштів основного котлового рахунку загального фонду, що утворився станом на 1.1.2021 року. Економія асигнувань, подана за головними розпорядниками коштів по загальному та спеціальному фондів бюджету, склала 1 341 081 гривну 93 копійки, в тому числі по співфінансуванню проєктів програми «Добре» 5 478 гривень 20 копійок. І також виникла економія у нас по наданню кредитування індивідуальним сільським забудовникам відповідно до програми підтримки індивідуального житлового будівництва та розвитку особистого селянського господарства «Власний дім» на суму 142 500 гривень. Якщо підтримати ці економію коштів, у нас отримуємо суму 1 671 464 гривні 18 копійок, спрямовуємо її на оплату праці працівникам бюджетних установ та одночасно зменшуємо видатки на заробітну плату, які були збільшені жовтневою сесією на суму 1 671 464 гривні 18 копійок за рахунок збільшення дохідної частини.
Пропоную проект рішення підтримати. Шановні депутати, які є питання, пропозиції щодо зазначеного проекту рішення? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прийняли. Шановні, наступне питання. Про бюджет Сновської територіальної громади на 22 рік. Бюджет розглядався профільними комісіями, всіма чотирма комісіями міської ради, головами депутатських фракцій, головними розпорядниками коштів і рішенням 157 рішенням виконавчого комітету, який відбувся 17 грудня 2021 року, затверджений. Тому Георгіївна, дуже коротко. Добре. Шановні депутати, значить, дохідна частина бюджету міської територіальної громади на 2022 рік розроблена відповідно до норм чинного податкового бюджетного законодавства, закону України про державний бюджет України на 2022 рік. І при прогнозуванні дохідної частини бюджету на 2022 рік було враховано фактичні надходження за 2020 рік та 11 місяців 2021 року, рішення 8-ї сесії 8-го скликання від 6.07.2021 року Сновської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Сновської міської територіальної громади. Серед змін, які були враховані, це підвищення розміру мінімальної заробітної плати на 2022 рік з темпом росту 8,4%, а також надходження додаткового податку на доходи фізичних осіб у розмірі 4% відповідно до меморандуму про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання теплової енергії та постачання гарячої води в опалювальному періоді 2021-2022 років. Якщо до цього наш бюджет місцевий отримував 60% цього податку, то зараз буде отримувати 64%, а державний бюджет до цього часу отримував 15%, буде отримувати 11%. Загальний розмір доходів бюджету міської територіальної громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів визначений на рівні 200 535 тисяч гривень, у тому числі загального фонду 193 910 тисяч гривень, спеціального фонду 6 624 тисяч гривень. У загальному обсязі цих доходів бюджету питома вага становить власних доходів загального фонду 58,7%, доходів спеціального фонду 3,2%, трансфертів 38,1%. Якщо говорити про власні доходи бюджету міської територіальної громади, то планується їх отримати в сумі 117 521 тисяч гривень, що більше, ніж було заплановано в бюджеті на 2021 рік, на 16 021 тисяч гривень. Трансфертів з державного бюджету України планується отримати 76 389 тисяч гривень, в тому числі базові дотації 10 675 тисяч гривень, менше на 669 тисяч гривень у порівнянні з планом на 2021 рік, та освітньої субвенції з державного бюджету в сумі 64 131 тисяч гривень, більше на 2 669 тисяч гривень у порівнянні з планом на 2021 рік. Також планується отримати трансфертів з обласного бюджету в сумі 1 587 тисяч гривень. Це дотація, яку ми отримуємо у цьому році на проведення розрахунків протягом опалювального періоду в сумі 1 270 тисяч гривень, субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 287,8 тисяч гривень, іншої субвенції в сумі 29,5 тисяч гривень. Це субвенція, яка спрямовується на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І також до спеціального фонду бюджету ми отримуємо субвенцію на здійснення природоохоронних заходів в сумі 129,3 тисяч гривень.
Що стосується видаткової частини, то тут враховано при плануванні видатків на оплату праці мінімальна заробітна плата з 1 січня в розмірі 6 500 гривень, з 1 жовтня в розмірі 6 700 гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду з 1 січня 2893 гривні, з 1 жовтня 2982 гривні. При плануванні видатків у нас вийшла така картина, як забезпечення заробітної плати на 10 місяців. Фонд заробітної плати за рахунок власних коштів в цьому році він у нас складає 8 мільйонів, на наступний рік планується 8,5 мільйонів. По розрахунках по енергоносіях ви всі знаєте, що зросли тарифи у цьому опалювальному сезоні. По теплу у нас рост 2,5 рази, вода 1,4, електроенергія 1,5, газ 1,6. При плануванні ми намагалися забезпечити енергоносіями по теплу та природному газу на опалювальний період, крім у нас лікарні. В лікарні сягає зараз десь мільйон в зимовий період оплата теплопостачання. А всі інші енергоносії планувались на 9 місяців, тобто вода, електроенергія. Значить, проєкт рішення додається 7 додатків. Перший – це доходи, другий – це джерела фінансування, третій – це розподіл видатків за головними розпорядниками коштів та за бюджетними програмами, четвертий – це кредитування, п'ятий – міжбюджетні трансферти, шостий – видатки на бюджет розвитку. Зразу зазначаю, що там не повна цифра, оскільки такий додаток у нас передбачений типовою формою. І там включені лише видатки на будівництво та регіональний розвиток, там 10 проєктів. Інші всі видатки ви можете побачити в третьому додатку, колоночка перед колонкою всього. Також сьомий додаток у нас – це програми місцеві, він запланований на виконання 32 програм в сумі 21 мільйон 606 тисяч 910 гривень. Всі програми у нас постійно приймаються на кожний бюджетний період. Серед нових програм, які тут заплановані, це підтримка народжуваності в сумі 300 тисяч гривень та пожитлово-комунальному господарству на виконання заходів програми по відшкодуванню різниці в тарифах на послугу з постачання теплової енергії для населення громади заплановано 3 мільйона 135 тисяч гривень. Бюджет є збалансованим, доходи з видатками у нас балансуються за рахунок фінансування, тобто профіцит загального фонду бюджету складає 7 158,8 тисяч гривень, напрямком використання якого визначена передача коштів із загального та спеціального фонду бюджету розвитку. А дефіцит спеціального фонду бюджету Снавської міської територіальної громади також складає 7 158,8 тисяч гривень, джерелом покриття якого визначено надходження коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. Крім цього, до матеріалу, до проєкту бюджету, відповідно до статті 76, додається пояснювальна записка про хід виконання бюджету міської територіальної громади за 11 місяців 2021 року, пояснювальна записка до проєкту рішення та перелік інвестиційних проєктів на плановий та наступний за плановим бюджетні періоди. Дякую за увагу, пропоную проєкт рішення підтримати. Шановні депутати, які є питання та позиції щодо зазначеного проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення про бюджет Снорської міської територіальної громади на 2022 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, проєкт прийнятий. Дякую, Наталія. Наступне питання. Про перейменування закладів освіти Снорської міської ради. Розглянута, погоджена до затвердження гуманітарної комісії. Прошу, Наталія Володимирівна. Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до діючого законодавства та за клопотанням управління освіти Снорської міської ради, проєктом рішення пропонуємо перейменувати заклади дошкільної освіти, Кучинівський дошкільний навчальний заклад та Снорський дошкільний навчальний заклад номер 1
та позашкільні навчальні заклади, Сноска дитячо-юнацька спортивна школа, Сноски – Центр дитячо-юнацької творчості, станцію юних техніків. У зв'язку з нормами закону України про освіту та у зв'язку з зміною назви району, відповідно затвердити статути цих навчальних закладів в новій редакції. Шановні, є питання? Ставлю на голосування зазначене приключення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Скинулися. Дякую. Наступне питання. Про забезпечення самопредставництва в судах. Також розглянута погоджена рекомендована для затвердження гуманітарної комісії. Прошу на проектом рішення пропонується надати повноваження для представництва в судових органах щодо наступних юридичних осіб – це КНП «Сновська ЦРЛ» та КНП «Сновський центр первинної медичної допомоги» посадовим особам Сновської міської ради, Уманському Владиславу Володимировичу, начальнику відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, та Кононенко Алі Олександрівні, головному спеціалісту відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Відповідно, внести відповідні зміни до ЄДР щодо відомостей про ці юридичні особи. Шановні депутати, є питання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Прошу, утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення Тарахтінського комітету «Мрія». Таке ми розглядали щодо Кучинівського добробуту. Питання розглянути двома профільними комісіями – бюджетною та гуманітарною. Чи є зауваження, пропозиції щодо зазначеного проєкту рішення? Чи є необхідність надавати слово доповідачу? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про зміну назв об'єктів нерухомості. Погоджено, рекомендовано дати затвердження комунальної комісії. Влащенко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст комунального відділу. Шановні депутати, у зв'язку з тим, що на даний час у нас вже є два потенційні покупці на об'єкти нерухомості, просимо змінити назви цих двох об'єктів нерухомості. Один в селі Іванівка Корюківського району Чернігівської області, а саме контора колишнього колгоспу «Цегляна», прохання змінити на нежитлову будівлю. І другий об'єкт – це в селі Нові Млини, приміщення столової клуб, на нежитлову будівлю також. Ми потім будемо вчиняти певні дії, це і технічна документація на об'єкти нерухомості, оцінка, ну, підготовчі всі дії для приватизації. Тому прохання змінити ці назви на нежитлові будівлі. Шановні, є питання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна та комунальної власності Сноської міської територіальної громади. Також погоджено, рекомендовано до затвердження комунальної комісії. Прошу відповідати. Прохання надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності до нашої комунальної власності територіальної громади будівлі по вулиці Банкова, 6, це будівля колишньої прокуратури за церквою. Потім ми дане рішення направимо до Національної поліції, до головного управління також Національної поліції в Чернігівської області, щоб потім вони розглянули дане питання, якщо буде їхня згода, то вони нам будуть передавати даний об'єкт. І ми потім наступним рішенням будемо приймати згоду, давати вже дозвіл на прийняття даного майна. Поки що це перший крок, щоб ми дали згоду на прийняття даної будівлі. Шановні, є питання? Ставлю на голосування. Чому до Національної поліції, а не до прокуратури? А це поліції? Да, це Національної поліції. Це взагалі державна власність, тому там буде розглядати Кабінет міністрів. Прокуратура вже передала поліції? Прокуратура тільки знаходила. Шановні, ще є питання? Ставлю на голосування зазначене приключення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Втримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Кроме закладки передачу майна с балансу Сновской міської ради на баланс територіального центру Сновської міської ради. В рамках польського гранту Сновська міська рада отримала майно, яке було встановлено біля колишньої стоматполіклініки, також в самій стоматполіклініці. Тому зараз у зв'язку з тим, що Сновська міська рада прийняла собі на баланс, тепер пропонується передати на баланс територіального центру соціального обслуговування, щоб врегулювати ці бухгалтерські відносини. Шановні, є питання? Вона ставлю на голосування, проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прийнято. Наступний проєкт рішення. Про безоплатну. Про безоплатну передачу майна з балансу Сновської міської ради на баланс відділу культури і туризму Сновської міської ради. Прошу. Це майно в рамках програми «Добре» було придбано, молодіжний простір називався проєкт, придбано для відділу культури і туризму. Також аналогічна ситуація поставлена на баланс Сновської міської ради. Пропонується передати нашому відділу культури і туризму на баланс. Шановні, є питання? Ставлю на голосування проєкт рішення, прошу голосувати. За. Проти? Утримався. Дякую. Прийнято. Наступне. Про включення майна до переліку першого типу та передачу майна в оренду на аукціоні. Також рекомендовано до затвердження комунальної комісії. Прошу. Прохання включити до переліку першого типу. Це перелік об'єктів, які пропонуються до оренди шляхом аукціону. Це нежитлова будівля, там, де зараз знаходиться прадкомунальник. Також 4 транспортні засоби, які зараз також в оренді прадкомунальних. І все інше, окремо індивідуально визначене майно, це водопровідні і каналізаційні мережі. Буде виставлено на аукціон, прохання включити в перелік першого типу і надати згоду нашому відділу вчиняти всі необхідні дії, які пов'язані з орендою майна. Шановні депутати, є питання? Ставлю на голосування проєкт рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про включення майна до переліку першого типу та погодження відділу культури і туризму Сновської міської ради наміру передачі в оренду на аукціон. Також погоджено рекомендовано до затвердження комунальної комісії Наталія Михайлівна Бурненко, начальник відділу культури. Прошу. Це передача частини приміщення на першому поверсі у районному будинку культури колишньому. Це приміщення колишнього гардеробу. Є потенційний орендар, який збирається зробити там, це благодійна організація, і хоче зробити по типу магазин, там дякую, обмін речей, гуманітарна допомога для соціально незахищених верств населення. У нас є там абсолютно окремий вхід, не з центрального входу, але можливість є забезпечити їх з іншого боку будинку культури. Тому звертаюсь з проханням підтримати. Ми будемо вже процедуру проводити, вона не маленька. Там оцінка майна передбачається, яку потім шкоду орендар. Багато дій, все так, місяць-півтора. Це дуже добре справа. Шановні, є питання? Ставлю на голосування проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, прийнято. Шановні, переходимо до розгляду блока земельних питань. Земельні питання були розглянуті, погоджені до затвердження земельної комісії. Володимир Іванович, будь ласка, голова земельної комісії. Шановні депутати, земельні питання, згідно порядку денного сесії, включаючи розділи з 25 по 52. Проєкти рішень погоджені із
юридичним відділом та затвердженням на засіданні комісії. І вони виконані у відповідності до вимог чинного земельного законодавства. Тому пропоную питання винести на розгляд сесії та розглянути його. Шановні, є інші пропозиції? Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Перед голосуванням питання, якщо можна. Дякую. Ну, це ж можна прийняти. У нас 50-те питання, там про затвердження документації землеустрою проведення земельних торгів. І згідно з грошовою нормативною оцінкою, там дається по 20 гектарів, і ціна на 20 гектарів 200 тисяч. Тобто виходить, це у нас ціна одного гектара приблизно 300 доларів, так? Правильно, так? 350 доларів, так? Пропозиції щодо розгляду земельних питань. Ставлю на голосування проєкти рішень з 25 по 52. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні, переходимо до розгляду рішення. Сьогодні, як ми запровадили звіти старост, сьогодні звітують голова Печенівського старостинського округу та голова Новгородського старостинського округу. Олена Іванівна, Миколаївна, прошу. Доброго дня. До складу Кучинівського старостинського округу входить одне село – Кучинівка. Чисельність населення на сьогоднішню дату – 1015 чоловік, з яких дітей 177 до 18 років, пенсійного віку – 232, працездатного населення – 606. У цьому році в нас народилось всього 6 діток і померло 19 жителів. У селі в нас 769 дворів, із яких заселених 408. До мережі інтернет підключено із цих будинків 148 будинків. В нашому селі функціонують старостат, загальноосвітня школа, де навчається 88 учнів, дитсадок, який відвідує 20 дітей, ФАП, сільський клуб, сільська бібліотека, поштове відділення, в якому працює ще на повну ставку наша листоноша Кучинівська, і пересувне відділення, 6 магазинів, 2 ФОПи по обробці деревини, зерноток «Стов Щосільгоссервіс», громадська організація «Злагода», яка займається протягом декількох років займається наданням гуманітарної допомоги у вигляді одягу і взуття населенню. В цьому році також один раз надавали таку допомогу. 4 соціальні працівники обслуговують 45 одиноких громадян. За звітний період у нас не було капітальних вкладень у цьому році, але проводилися ряд робіт по благоустрою території. Значить, за рахунок міської ради встановлено 10 вуличних фонарів на сонячних батареях і 5 за рахунок коштів, які надавалися депутату Павлу Солодовнику.
На численне прохання жителів за добровільні внески громадян місцевими жителями було виготовлено та встановлено зупинку на виїзді з села та громадський туалет біля центральної зупинки. Також було пофарбовано паркан біля центральної зупинки. Із залученням техніки Сновського ЖЕКу та СТОВ «Щосіго сервіс» підсипано та прогардеровано ґрунтові дороги по вулицям Миру, Веселій, Шевченка, Молодіжній, частково ветеринарній 1 травня. Підсипкою вулиць займаємось ми щороку, але у нас 40 кілометрів протяжність усіх доріг, із яких 28 кілометрів ґрунтові. Тому залишається ще дуже багато засипати. Проведена підчистка сміттєзвалища в урочищі Кареньок за допомогою Сновського ЖЕК. І ліквідовано два стихійні сміттєзвалища зі своїми силами на бригаді номер 2. Власними силами люди прибирали, доводили кладовища, у нас їх 7 діючих. Робітниками з благоустрою ліквідовано старі аварійні дерева в сільському парку, встановлено лавки для сидіння біля зупинки, заготовлено дрова на зиму, постійно проводились скошування трави та бур'янів біля адмінбудівлі, в сільському парку, біля будівлі в сільському парку в центрі села. На випилювання дерев по заявам громадян залучалась також техніка Сновського ЖЕКу, було випилено 2 дерева. Так, також ми приймали ще участь у бюджеті розвитку громади, але не виграли, на жаль, святкування Дні міста. Так, крім всього того, надавались послуги населенню згідно із зверненнями громадян. А саме, було видано довідок різних форм 836, зареєстровано та знято з місця реєстрації 53 особи, складено 69 актів обстеження, надано допомогу оформленні 194 субсидій, зареєстровано 57 нотаріальних дій, надіслано 215 відповідей у різні установи та організації. А також проведено дуже значну роботу по актуалізації всього населення. Часто доводиться виходити мирити людей у конфліктних ситуаціях за межу, за безпривязне утримання собак, за вживання спиртних напоїв, сімейних сварках. Разом із своїм із фахівцем соціальної роботи ми часто відвідуємо сім'ї, де знаходяться неблагополучні сім'ї, які опинилися у складних життєвих умовах. І 3 рази вже нам доводилось викликати поліцію, тому що люди реагують дуже агресивно на наші візити. Ви знаєте, у мене така проблема, я не знаю. Міліція нас не захищає, ми не можемо виконувати повноцінно свої функціональні обов'язки. Вже 3 рази викликали поліцію, вони склали акт, поїхали, і ми знову залишаємось один на один із цими ж агресивними людьми. Хочу подякувати усім. Ще щось не сказала. Хочу всім подякувати за допомогу, перш за все своїм громадянам, які проживають на території нашого села, бо вони дуже в нас активні, і коли я звертаюсь, вони допомагають там щось підладнати, підбудувати, щось змайструвати. Дуже подяка велика їм. Також міській раді, і хочу ще подякувати особисто Селенку Сергію Вадимовичу. В цьому році ми хоронили одну людину, яку дуже було важко заховати. Усі служби відмовлялися, і він своєю машиною нам його довозив до кладовища, тому дуже вам дякую за це. І депутату нашому Павлу Солодовнику також дуже велике спасибі за активну таку участь. Він дуже проводить у нас багато заходів у селі. І ось ялинку встановив своїми силами, завдяки його зусиллям було встановлено ялинку відкрито. І своїм усім діловоду хочу також подякувати, дуже вона велику роботу виконує. Мені дуже шкода, що вона таку зарплату отримує мінімальну, але її дуже обсяг великої роботи. І всім вам, хто підтримує наше село, хто підтримує сільські старостати, дуже велике подяку. Робота мого боровиська Старостинського округу Сіра Анатолія Олександровича. Доброго дня. До складу Новобородського Саратинського округу входять 2 населених пункту Селенове-Боровище і Славозагребельна Слобода. Станом на 22.12 населення Новобородів 925 чоловік, Загребельна Слободи 3 чоловіка. На території Саратинського округу розташовують та функціонують Новобородський МПД ДП «Спирт», ПСП «Ватутіна», ПСП «Агрознов», лісництво, НВК, ЗНЗ, ДНЗ перших 30 ступенів, амбулаторія, СБК, бібліотека,
стаціонарне відділення для одиноких людей похилого віку, веддільниця, 5 магазинів продтоварів, 1 промтоварів, а не кафе. Ну, працює листоноша, працюють 2 соціальні працівники, ну і хлопи. По благоустрою. Ну, водопровідна мережа. У нас 2 водогони є міської ради, 164 двори обслуговує і заводські 38. Вода якісна. Було замінений водяний насос, частина труби скважини, зроблений ремонт водяного насосу, 1 ремонт прориву труби, 6 ремонток колонок, утеплено приладдя біля башні. Ну, є ще у нас проєкт добудови водогону і ще в планах зробити прибудову біля башні. Центральний парк. Ми почали облаштування цього парку, слідкуємо за станом, там листя, трава. Віддаляємо аварійно небезпечні дерева, насаджаємо нові, там пофарбовані лави, ремонт елементів дитячої площадки. Перед парком встановили лави, там був постамент для передовиків, ну, зробили лаву. Ну, за сприянням Якубіна Олександра Миколаївича було придбано ще 2 лави і 25 метрів тротуарної плітки. Ще нам необхідно десь близько 50 метрів тротуарної плітки, там світильники, альтанку, спортивні майданчики, щоб було парк був. На території у нас 4 кладовища. Зробили ремонт побілки огорожі, видалені чагарники, частина аварійно небезпечних дерев. Провели суботник, було вивезене сміття, працювали 2 трактори ПСП і 1 жителів села. Ну, біля заводського кладовища вирубку чагарників і побілку огорожі зробили працівники спиртозаводу. Ну, побілили 3 зупинки, зроблено ремонт покрівлі 2 зупинок, повирубили чарники. Є у нас громадське пасовище, було оформлене право постійне користування, ремонт огорожі і скошування буряків. Другий рік поспіль ми, у нас організований безкоштовний вивіз сміття. Трактор надає ПСП Ватутіна. Проведена підсипка грядерування доріг. Працювали один день. На жаль, охопили не все село. Техніка ЖЕК, спиртозавод, ПСП і місцевий житель. На території села у нас 2 сміттєзвалища, одне впорядковане. Протягом року слідкували за санітарним станом села, скошували траву, вирубали чарники, ну, робили зауваження жителям села. Всі дерева ми видаляли своїми силами, ну, допомагали нам працівники звичайного лісництва. Розчистку вулиць від снігу проводив у нас спиртозавод частково і безкоштовно, в основному ПСП Ватутіна. ПСП розпочинали роботу о 2 годині ночі, окремі вулиці розчищали по декілька разів. За рік було видано 775 довідок, актів стеження, документів, вчинено 61 нотаріальна дія, 80 жителям села оформлена субсидія і пільги. До Нового року в центрі села ми народили ялинку, ялинка в нас росте, ми ялинку народжаємо близько 10 років. Ну, слова щиро вдячності всім допомогу це надак. Жителям села, нашим місцевим організаціям і міської раді. А можу вопрос? Будь ласка. Антон Олександрович, ну, що нужно для того, щоб як при в'їзді в село Нове Боровичі? Знаємо, стоїть, я вже 2 постамента, ми знести... Ні, розумієте, знести це саме проще. Треба, ми думаємо, як його упорядкувати, наприклад, що може його вже, щоб може там якусь цю картину нарисувати. Щоб просто знести це саме легший варіант. Стелі вже. Ні. Так от вони тут. Стоїть стеля, ну, бачите. Давайте договоримося, що ви потім ідеєте, і ви зробите її. Договорилися? Ні. У нас... Ні, бачите, без ні. Дайте я поясню. Ну. Знести це саме простий варіант. Не на сусід. Та, потім, ми хочемо акультури. Акультури, ні. Да, от, акультури, да. Тобто, 1 мая ви зробите? 1 мая, ну, давайте так, ми до, у, наступному році зробимо. Ні, подожди, ні, давайте так, до 1 мая, щоб вона була вже, як говориться, лицом при в'їзді Нової Боровичі. А то скільки ми б'ємося за цю стелу, таке очищення, що ми вроді би спеціально, вона стоїть така обшарка, вона просто стидна вже. Ми вже задали вопрос непосередньо меру, щоб мер як-то повлияв на благоустройство цієї стели. А мер говорить, що є хазяїн, староста є. Да, не знаю. Ви, воно у нас у планах, ну ми її зробимо. Договорились, 1 мая. Ну до кінця року. Просто 1 мая ви зробили, то ми тоді самі приїдемо і покрасимо. Да ні, раз і ті. Ми якщо так, дивіться, у нас план, і треба, щоб наняти спеціаліста, щоб вони якісь малі, щоб вони... Краску ми візьмемо з собою. Добре, щоб вони вирівняв, а потім якусь там нарисував якусь картину. Ну не просто так, як і написати... Ну, ЖЕК. Да, спеціалісти є. Яка картина? Воно ж там
Ні, так це знову покрасить, воно ж там не ровнося, треба і вирішити, щоб воно було вже... Ну, зробити треба не просто зробити, щоб покрасити, а зробити, щоб було ідеально зроблено, зрозумієте? Ну, зробити просто, щоб пофарбувати, це саме проще. Поставили, пофарбували, все. І таблички ж є красиві продаються. От приїжджаєш в Кучиновську сільську громаду, і там написано «Кучиновська сільська громада вітає вас», так? Таблички стоять кошти. Ну, пожалуйста, поставте. Ну, що без такого? Я вважаю, ви правили на сьогодні. Анатолій Олександрович, до 1 травня перейдемо в порядок. Потреба від нас вже добре. Треба так, як ви розказуєте, і спит завод Батутіна. До того, що ви допомогу зробити сьогодні, треба було просто самому на шокерфіму садити. Шановні депутати, ще є питання? Так, в мене є питання. Ви на ганку адмінбудівлі лампочки чи фонарики повісили? Ні. А скільки вам? Уже 3 роки пройшло, вже Сан Саныч казав, і вход відділ казали. І люди жалуються, що в темний час нормально не можуть зайти до сільради. Як ви вважаєте, якщо біля сільради нема світла, це нормально? У нас світло, і там коридори світло. Коридори світло, а на ганку яким? Скажіть, будь ласка, в чому проблема того, що ви не можете там зробити освітлення? Ну, не вибрали ліхтар. Ну, ви в Сноцькому районі не знайшли підходящого фонаря, який можна на ганку повісити? Да. Може, вам допомога якась? До першого правда. До першого правда. Шановні, це дійсно Это вообще не є якась проблема. Це проблема є з Анатолієм Олександровичем. Значить, записуйте собі, що до наступної п'ятниці вибрали ви ліхтар і повісили. Висить, бо дійсно, ви абсолютно праві. Чому? Тому що раз сказали, другий раз сказали. Ну я там не буваю. Темну пору, скажімо так, але ж пропонують, і це вже, ну, и неосвещенные сельрады, сейчас. Поэтому сейчас идет зима, сейчас ли необходимо, не летом, зараз ли необходимо. Значит, до наступной пятницы. Еще шановны. Я еще хочу. Вы сказали, вам допомагает спиртзавод и Ватутіна. Спиртзавод в минулому році сніг чистив безкоштовно. По центральній вулиці від Нових Борович до Камки, від Нових Борович до Жовидів 4 рази вони прочищували від снігу. Поясніть мені, будь ласка, ви знаєте, яка у вас протяжність всіх доріг по населеному вашому старостаті Нових Борович? Ну, 26 кілометрів. Так, скажіть мені, будь ласка, 10 кілометрів за годину, я думаю, трактор їде, так? Ну, не швидше це точно, приблизно, хай навіть 5. У вас 25 кілометрів, хай 30 кілометрів протяжні по всім Новим Боровичам. Це 3 години, за 3 години спокійно, ні, не почистити. Добре, 5 годин спокійно. Десь годину я сам їздив, якщо Т-150 у нас чистили, Т-150, якщо чистити Т-150, так ми десь чистили близько 6 годин. А якщо трактор менше, він десь чистить 7-8 годин. До 8 годин. Я не заперечую, хай він 6-8. Бо трактор вже слабенький. Поясніть мені, будь ласка, 10.02 трактор чистить 9 годин. Хай буде 9, я не заперечую. 11.02 трактор, 2 трактори чистили 25 часів. Як це можна? І 12.02 2 трактори чистили 31 годину. І 13.02 2 трактори чистили 23 години. От поясніть, будь ласка, ваші трактори друг за другом їздили? Чи якщо, не знаю, я пам'ятаю, там 2 рази, у ці дні тільки 2 рази йшов сніг. Що вони вас робили? Та ні, тоді, у тому році, значить, ми там, вони чистили у нас сніг перше у січні місяці. Вони там тоді не подали ту дані, що... У січні є 1.02, 6 годин, 9.02. Це вже люди, 1.02.
вони ще чистили в січні, вони не подали і потім. Чистили в лютому, я кажу. Деякі вулиці вони чистили по декілька разів. Скажіть, як спиртзавод 4 рази випадав, як спиртзавод ми питались, намагалися з'ясувати, але відповіді не отримали. Тож я вже як депутат вирішила при всіх запитати. Подождіть, а як? Ви до мене за ці питання не... Ми не спілкувалися з вами по цьому питанню. Не спілкувалися з вами. Ну, в моєму відділі спілкувалися з Валерієм Михайловичем, я слухала. Я ж не можу через начальника пригати. Він задавав такі питання, я була присутня. Шановні депутати, давайте я розпоряджений надати пояснення, ви мені надійдете інформацію, я напишу розпорядження надати пояснення і Анатолій Олександрович надасть пояснення офіційно. Добре, дякую. Нехай контролюють господарські віці, починаються знімати. І зараз, в цьому році, щоб цього не було, значить, наш контроль. Олександр Олександрович, я зараз, це все ж бушує мене. Анатолія Олександровича бідили, законно чи незаконно? Незаконно. Почому? Перш за все. Значить, треба дати должне, старуху, у вас то? Ладно, Гатутіна. Значить, люди працюють без оплати, без оплати. Сорокін ми знаємо, Пожок ми знаємо, Сьоли ми знаємо. Беремо Кучинок, хай вже не обіжається. Болденка всегда при день? Всегда. І я вам зараз таких прикладів масу. Якщо там, оце зараз оці часи, це працював наш ЖЕК? Ні. А хто? В Атуді я працював. І ви виставляли часи? Так. Ні, вони виставляли, приходить, звісно, да. У нас працювали в Атуді, А ще, там збіг, наприклад, один день, другий день, третій. Часто і густо. Ну, це може бути старостина. Може він піти налягти на те, що... Дорогі наші, ви почистили? Так, вони чистять, наприклад, сьогодні у нас 18-го, 19-го, нічого не подають. Потім хоп, а вже через 4 і тут один на один налягли. І скільки з ними не воюють? Хочеш помагати? Будемо помагати. Не хочеш? Яка тебе різниця? Ми чистили через чисто. А за те, що фарб, тут є ще старості, будь ласка, йде, ще не було снігів у нас. Вони підуть. По місту, тут я сам розберусь. І підключу хозвідділ, кого треба. А от села схватить, ви ж розумієте, як у нас район, який це. Тут нічого не факт, ні бензин, ні сили, ні часів. Значить, контроль має бути конкретний, тому що на оцих снігах ми часто густо можемо, якщо ви не допоможете, якщо ви не проконтролюєте, то вони стають правду. Ну я ж не думаю, щоб вони залишали якісь те, вони виставляли, вони спрацюють. Я щось не почув, якщо чесно, то образив, тому що давайте вже... Ні, це так і добре. Робоча нормальна атмосфера, так. Може там дійсно треба за робочих цих, але... Подібні речі при тому бюджеті, який закладений, може хтось ще до кінця не зрозумів, що нас чекає, то зрозумієте в 22-му році. Суть така, що це дійсно нормальні моменти, якщо ми будемо чітко вести документацію і писати те, що там закладено, тому що якщо Батутін чи Петрулін чи ще хтось там безкоштовно чистить, це величезна вдячність. Але коли за це платять люди з бюджету, тоді давайте вже відповідно це слідкувати. А тут хто тут ображає? Ніхто не ображає. Нормальний процес. Це я говорю протягом року. Але хоча б приблизно. Цей графік опрацювати, оприлюднити його, щоб... І ще до цього ж також важлива пропозиція. Всю цю деревину можна використовувати, як в інших громадах, на опалення бюджетної сфери. Одним деревом можна... Ну, якщо от у нас в селі я вже б'ю за те дерево, досі воно стоїть. Надання дозволу проблеми не вирішує. Треба працювати таким чином, щоб надали дозвіл, приїхали, забрали дерево, спиляли його і відвезли в бюджетну сферу, щоб її ще й спиляли. Економія? Економія. Це у мене перше. Друге. Досі, я не знаю, треба, може, чи вас попросити, чи посвятили цю програму, чи залучити. Якась містика. Досі у нас не затверджений тариф на вивезення сміття побутових відходів сил. Класно, коли розказує, що у вас безкоштовно, да, зробити. Що заважає нам попрацювати цей механізм? Я то розумію, що нам це заважає. Не нам, а взагалі в чому проблема. Але давайте при підході... Є тут представник ЖЕКу? Немає? Дуже дивно, коли на сесію не приходять люди стратегічного напрямку. Ну, це моя думка. Дуже дивно.
давайте дивитися в корінь проблеми. Є люди, які реально хочуть вивозити сміття, а потім ми будемо виділяти сотнями тисяч грошей з громади і ліквідовувати стихійні сміттєзвалища. Саме себе заганяємо в глухий кут. Це так. Ми вже спільно з старостою і з Починівським комітетом добробуту вже самодушки намагаємося якось це вирішувати. Але це не той шлях, яким би йшли цивілізовані громади. І хочу оприлюднити депутатський запит, прошу його підкріпити до сесії. Останні роки депутатський запит стосується програми «Питна вода Чернігівщина», який був, ця програма була затверджена на 6-й сесії обласної ради, виділяється майже 200 мільйонів гривень з державного, обласного і відповідно на співфінансування з міських, ну, з громад. Останні роки ситуація із водою в населених пунктах Словської громади катастрофічна. Села, цілі вулиці залишаються без води. Фактично єдине джерело води в селі полонять і пересихають. Не буду зачитувати проблеми, я думаю, всі ви погоджуєтесь, що в селах цілі вулиці залишаються без води. На 6-й сесії Чернігівської обласної ради була прийнята обласна програма «Питна вода Чернігівської області» і забезпечення відповідного фінансування заходів з державного, обласного та місцевого рівня. У рамках реалізації цієї програми в області планують збудувати 95 свердловин для забезпечення населення якісною питною водою. На реалізацію програми передбачається 179, ну майже 180 мільйонів гривень. Програмою передбачається фінансування проєктів з будівництва свердловин Канівсько-Бучанського водоносного горизонту. Це дасть змогу використовувати додаткові обсяги питної води відповідної якості для задоволення потреб споживачів. Згідно статті 19 закону України про статус планів сільради, регламент Сільської ради за вищезгадану проблему, прошу відповідним структурним підрозділам вивчити ситуацію в селах громади, зокрема у Починівці і Петрівці, тому що вже є конкретні звернення від громадян. Питання директора є школи. Так, так. Але загалом прошу по всіх селах громади звернути на це увагу, може ще по співпраці з старостами, де вода вже відсутня на багатьох вулицях. І на основі зібраної інформації підготувати лист на адресу відповідального виконавця програми, тобто департамент енергоефективності, транспорту для службового на результат Чернігівської вода. Стосовно бажання участі нашої громади у програмі «Питна вода Чернігівської області». Розумію, що це співфінансування, просто не обов'язково це терміново робити у завтра, післязавтра, але просто в цьому напрямку треба працювати. По-перше, по другому питанню Сергій Володимирович, наприклад, тобто де він жив. А третьому питанню по Лолі. Шановні депутати, шановний Павло Васильович, питання щодо питної води нам відомо, що є така проблема. І вже направлялися певні рішення, певні пропозиції до обласної державної адміністрації, обласної ради, як ініціатора даної програми, щодо встановлення цих скважин. Саме по селу Петрівку це точно. НДК. Так, так, так. По Кучину це будемо розбиратися. Додатково повідомляю, що в державному бюджеті на 2022 рік є програма «Питна вода», вона так називається. Якщо не помиляюсь, там закладено 1,5 мільярда гривень. Ми додатково будемо подавати проєкт перший, це водогон по вулиці Костюченка по місту Сновськ, там де води зовсім немає. Зараз проєкт знаходиться на експертизі, нарешті. Чому нарешті? Тому що там виникла проблема з управлінням лісового господарства Чернігівської області, тому що вони не надавали дозволу на проєктування в зв'язку з тим, що біля скважини, біля м'ясокомбінату, будівництва м'ясокомбінату, ліс росте. І відповідь нам надавалась така, що поки ліс не буде стиглий, а це треба ще 60 років, тоді можна буде там щось, якісь певні дії проводити. Але у зв'язку з прийняттям нарешті генерального плану міста Сновськ, в цьому генеральному плані ця площа є як площа промислова, скажімо так, як, ну, для будівництва. Так. І тому попередня експерт і для проєктувальника, який проводить проєктні роботи, дозволив цей проєкт відправити на експертизу. І як він мені повідомив, головний проєктувальник, що на початку наступного року експертиза вже буде на виході. Тобто у нас є всі необхідні, будуть всі необхідні документи для того, щоб подати цей проєкт на реалізацію з державного бюджету по програмі «Питна вода». Своє співфінансування ми також в бюджеті розвитку заклали. У
нас в самом городе Щорсе тоже надо для скопления людей поставить колонки. Вот в городе есть, я вот был 2 дня назад, есть колонка. А у нас на рынке на одном, на второй бы поставили, потому что летом, даже у них сейчас работает. Такая ситуация, жара. Поставили бы в парке, поставим где-то еще на рынке, посмотрим. На рынке, там небольшое скопление, 2 рынка у нас. Там. Это информация, за учтение воды, будем отримать Слава Васильевича, который. Мы очень много вопросов практически задаем здесь, обсуждаем касательно старостинских округов. А присутствует только четверо станций. Вчера было позачерговое заседание выконавчего комитета, чтобы их каждый день сюда, скажем так, не приглашать, то сегодня выступающие и ближайшие села, которые... Я просто прибираю традиционно, что старосты... Они традиционно присутствовали, для того, чтобы мы запросим... Если будут какие-то дискуссии, то как-то обсуждались они, вот, знаете, совместно. А так получается, вот видите, какие-то там вопросы возникли по какому-то старостинскому округу. А нет головы или старости, получается, мы будут стоить сотки. Еще раз скажу, вчера было питание, яке треба було терміново вирішити, тому позачергове засідання виконавчого комітету вчора на 15:00 ми собирали. Там питання було фінансове, що тобто нам на область були виділені кошти, щоб енергоносії. Треба було дати згоду на те, що ми приймаємо ці кошти. Тобто, ну, я буду доповідати, сьогодні гравець відсутній, бо він хворий. На наступне пленарне засідання вам відповідає. Старості, звісно, на наступне пленарне засідання запрошую це. Шановні, ще є питання? Таким чином, всі питання першого пленарного засідання 13-ї сесії вирішені. Оголошую перерву до 29 грудня. Друге пленарне засідання відбудеться в 12:00. Дякую за роботу.